Ми зробили два перерахування. Згідно 630-ї постанови було значне зменшення тарифу. І згідно зменшення газу на 21,7%, на 17% був зменшений тариф. Другим рішенням виконкому, яке теж пройшло в грудні, було зменшення. Тобто сумарне зменшення тарифу на виконання постанови Кабінету міністрів і постанови 630-ї було зменшення 34,2%. Сумарно. 17 по газу і 17 фактично по температурі на кожному середовищі. Загалом по місту для наших мешканців ми зменшили нарахування на 26,7 мільйонів гривень. Квитанція, нарахування, перерахунок, фактично викладена сума. Це, допустимо, двокімнатна квартира, там, середня площа 60 квадратних метрів, вже зменшена до там, 433 гривні. Приблизно, якщо це повноцінна двокімнатна квартира, це буде 500 гривень. Також однокімнатна квартира, маленька однокімнатна квартира, тариф 1240, 222 гривні, зменшення 1000 гривень на опалення. За однакових умов нарахування грудня 19-го дійсно менше, ніж нарахування грудня 18-го року. Ну, але в 18-му році будинок, можливо, був без лічильника, в 19-му став з лічильником. Відповідно, різниця, можливо, виявилася різниця споживання. Можливо, будинок був включений, чи не подавалося якийсь час тепло, також може бути різниця. В таких випадках, можливо, і будуть нарахування більш, ніж в грудні 2018 року. З 1 січня житомиряни також сплачуватимуть за спожите тепло за зниженим тарифом, але сума у платіжках залежатиме від ціни на газ та температури повітря. Ми в обов'язковому порядку будемо виконувати ті ж дві постанови. 630 по температурі, ми бачимо, температура теж дозволяє значно зменшити тариф і навантаження наших користувачів. І будемо виконувати в рамках регулювання вартості газа, ні електричної енергії, нічого, а іменно від того тарифу, який вже був призначений містом, він буде чітко виконувати нарахування по газовій складові. Але, да, газ в січні місяці значно дорожче, ніж в листопаді і грудні. Набагато дорожче, і вже вартість тарифу наші мешканці отримують від цього газу, який нам доведений в січні місяці. І кожен місяць ми будемо робити перерахування згідно вартості газу і згідно 630-ї постанови, тобто температура на кожне середовище. Січень ми не знаємо, яка буде температура. Ми знаємо вартість газу. Ми знаємо, що ми вже зменшили тариф на 5%. Від 5% ми ще по 630-ї постанови. Можемо на 10, можемо на 12. Можемо на 9, тобто ми не знаємо, яка температура була загалом, але ця платіжка буде в будь-якому разі менше значна, ніж в тому році.